Басні яко є то не єдине, що є то тяжке, а невдячне повелання. Басні і вовець покутаний сон такові ти, як це пише, я сам нагаду писала такі баснички, не були то басні, але баснички, то просто кожен молодий чоловік, подстаті зачина з басничок, але то були висловлення жіканки спіш, ніж басні. Но о баснях нігди се не одважив вовець мовити. Протоже несмірно уцтівам басники, же вовець се одважив писати басні, то в постаті нині, то нині поволання, то є, як би хто рекла, то є послання.